Боротьба за справедливість – справа благородна та водночас дуже важка. В демократичному суспільстві таких борців за правду немало. Втім, де межа між боротьбою за правду і звичайним свавіллям, іноді зрозуміти непросто. Справжнім народним бунтом закінчилося звичайне оформлення поліцейськими адміністративного протоколу за порушення дорожніх правил. Чоловік занадто близько припаркувався перед пішохідним переходом. Поліцейські попросили водія документи, однак замість них вони отримали тонни агресії. Розпочала розгляд адміністративної справи на місці. Водій одразу він почав гримати дверима, взагалі відмовився від... Ну, він не хотів навіть слухати. Я йому запропонувала, тобто там 268 стаття адміністративного кодексу України, 63 Конституції. Він не хотів абсолютно нічого слухати. Після водій, кажуть в поліції, вийшов з машини та почав патрульних штовхати. Тому вони вимушені були застосувати сльозогінний газ, але чоловік вирвав балончик з рук правоохоронців. В конфлікт між порушником та полісменами втрутилися очевидці події. Втім, люди стали на бік порушника та намагалися звільнити чоловіка. Натовп був ошаленілий, не розібрав ситуацію, вони дійсно шарпали і кричали, що наші дії незаконні, для чого ви б'єте людей. Хоча з нашої сторони, видно чітко на відео, жодних ударів не було. Зі слів поліцейських виходить, що люди, не розібравши ситуації, почали захищати порушника. А чоловік, заручившись підтримкою натовпу, хотів вийти, як то кажуть, сухим з води. Втім, тут, припускають адвокати, зіграло інше. Люди просто не вірять в об'єктивність копів щодо ситуації, а тому кинулося захищати водія. І для цього, кажуть експерти, є причини. Полісмени не завжди спрацьовують, як то кажуть, чисто, можуть перегнути палицю. Випадок у Полтаві, люди знову ж таки стали на бік ймовірного порушника закону, якого намагалися затримати кілька поліцейських. Та що ви робите? Ви нормальні? З ролика видно, як патрульні надягають кайданки на літнього чоловіка. У місцевому управлінні поліції кажуть, мовляв, в одному з районів міста тривала стихійна торгівля. Копи вирішили скласти на одного із порушників адміністративний протокол. Людина не захотіла представлятися, в результаті чого почала тікати, патрульні поліцейські затримали полтавця 53-го року народження. По-перше, він не виконував вимоги поліцейського, по-друге, покинув місце правопорушення, і стаття 160 передбачає також адміністративне затримання для з'ясування особи. За думкою деяких адвокатів, іноді засоби і заходи, які поліцейські застосовують до порушників, перевищують ступінь тяжкості його порушення. Досить часто відбувається, коли поліція не застосовує до реальних злочинців тяжкі заходи там реагування. Однак застосовують такі до осіб, які вчиняють фактично лише адміністративне правопорушення, за які передбачена дуже там невелика адміністративна відповідальність там у вигляді якогось штрафу. Разом з тим, додають експерти, втручання людей в роботу правоохоронців може навіть ускладнити ситуацію, яку можна було вирішити мирно, не застосовуючи силу. Іноді люди не дарма втручаються у конфлікти. Адже бувають ситуації, коли випадкові свідки не дозволяли з місця ДТП втекти водіям, які дійсно спровокували аварію. Як приклад, ДТП у Вінниці. Тоді все було очевидно. Іномарка на величезній швидкості вилетіла з дороги на зелену зону, а згодом драгер показав, що водій перебрав зайвого. Спочатку люди хотіли допомогти чоловіку, а потім побачили, що він не тверезий, і зробили висновок, що цей водій наражав на небезпеку не лише себе, а й інших учасників дорожнього руху і пішоходів. Розстріляти, затоптати ногами. А хто буде стріляти? Затоптати ногами, просто затоптати ногами. Юристи припускають, все одно, кого випадкові свідки захищають. Чи то дійсного порушника, чи то зовсім непричетну до ситуації людину, чи то навпаки справедливо вимагають покарання. Головне, що вони просто намагаються контролювати дії копів, аби ті діяли в рамках своїх повноважень. Потрібно працювати ще в цьому напрямі з патрульними поліцейськими, щоб вони, чітко виїжджаючи на певну ситуацію, бачачи її певні істотні ознаки, в них вже в пам'яті вспливав той алгоритм дії, який потрібно, що потрібно робити в такій ситуації. Інакше то буде або надто пасивна з їх сторони поведінка, або надто жорстка, що і те є незаконним і фактично не допомагає суспільству. Втім, служителі закону все ж таки радять, а деякі правозахисники підтримують. Людям у конфліктних ситуаціях варто покладатися на поліцію, а не намагатися вирішити все самостійно. Якщо певні особи перебирають на себе функції держави, це носить ознаки злочину самоуправства. Що стосується перевищення вказаних обставин, це дійсно люди входять в кураж, це вже самосуд і це вже інший злочин.
У випадку з Івано-Франківська та Полтави люди боялися, що затримують невинних. В іншому, у Вінниці, навпаки, хвилювалися, що покарання омине справжнього зловмисника. Самоуправство чи навіть самосуди, кажуть експерти, відбуваються там, де зникає довіра до поліції. Однак додають, не варто забувати, навіть з благими намірами небайдужі люди, які самостійно намагаються вирішити конфлікт, автоматично можуть перейти із категорії свідків у категорію порушників. У нас НАТО вмішався в управління державою, тому що не довіряв. А тепер НАТО вмішується в роботу поліції, тому що нема поліції довіри. Не тому, що поліція не хоче допомогти, а тому, що у поліції не достає професіоналізму. Ну, за 6 місяців не можна, або за 8, скільки там проводили курси, представники Національної поліції, ніяк не можна вивчити юриспруденцію навіть в частині затримання особи або оформлення адмінпротоколу. Це досить складна процедура, не кожен юрист її до кінця усвідомлює, а тому покладатися на людей, які прийшли там з ресторанів, з барів, там, ще звідкись в Національну поліцію, ну ніяк не можна.